Останні дні Терези Мей на посаді прем'єра. Вже завтра вона може повідомити про свою відставку. Про це говорять люди із її близького оточення. Хто завдав іще одного удару у спину прем'єрові, розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Кінець уже близько. Тереза Мей пакує речі на Даунінг-стріт 10. Принаймні, в цьому запевняють джерела з її оточення. За прогнозами, вже завтра прем'єр оголосить про свою відставку. І зробить це не з власної волі, а під тиском депутатів. Зокрема, і з її партії. Завтра місіс Мей зустрінеться з головою комітету 1922, який відповідає за вибори лідера консервативної партії. І опиниться притиснутою до стінки. Прем'єру дадуть вибір – або добровільно оголосити про відставку, або комітет змусить її піти. Для цього навіть змінить правила партії. Ще одним ударом для Мей стала відставка її соратниці Андреа Летсом. Лідер Палати громад стала 21-ю чиновницею, яка пішла з уряду через незгоду з Брекзитом, а точніше через підхід прем'єра до його втілення. Я виступала за Брекзит останні 3 роки і просто не змогла підтримати деякі зміни до угоди щодо виходу з ЄС, які запропонувала прем'єр-міністр. Це був дуже складний день. Втім, на посаді прем'єра Тереза Мей працюватиме навіть після відставки, щоб не залишати країну без голови. Але затримається ненадовго. Вибори нового лідера консервативної партії триватимуть близько 3 тижнів. Та навіть якщо завтра прем'єр якимось дивом утримається в кріслі, їй все одно лишилися лічені дні. На додачу до всіх попередніх проблем, у неділю оголосять результати виборів у Європарламент. А на них консервативну партію чекає масштабна поразка. І зрозуміло, що відповідальною за неї є саме лідер партії. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».